Добавлю муку. Коли ми пересіваємо через сито, ми збагачуємо муку киснем повітрям. І саме головне, коли ми робимо і опару, і коли ми печемо паски, і взагалі, коли ми працюємо із тістом, мені треба його зразу. Коли ми перемішуємо рукою, ми і бачимо, яка тут температура. Тепер сюди ми додаємо дріжджі. Дріжджі, друзі, я беру лише криворізькі. Колись брав. І тепер ми її закриємо зараз чистою тканиною і поставимо в тепле місце, щоб воно підходило. Далі є в мене ось така грілка. І я спочатку включаю на 70, а потім, коли воно в мене нагріється, це буде 40 градусів. І ось таким чином я його поставила. І вже бачу, як пішла піна. Чому треба, щоб була чиста тканина? Тому що вона може доторкнутися сюди. Ось як починає дихати опара. Опара в нас ось яка чудова. Переливаємо її чудова, тепла. Отак дихає. Тепер додаємо сюди яйця. Чуємо. Зараз ми їх побачимо. І перемішую завжди по часовій стрілці. Ось і яйця вже ми бачимо наші. 350 грам. Ванілінчику я беру 350 грам вершкового. Сто 50 грам. І муку обов'язково. Вимішуємо і ставимо на відпочинок. Підходити наше тісто. Поки тісто наше відпочиває, підходить на теплій грілочці нашій. У мене включено на 60. І вон часу ми підготували наші родзинки, помили. І нехай вони висушуються. І готуємо наші форми. Мені дуже подобаються такі тефлонові, вони розтібаються добре. Чугунок в мене є. Є такі невисокі. І є силіконові. Всі вони по-різному в них печеться, тому будемо ставити всі одного типу з одним типом. Хочу показати вам, як я готую формочки. Вони перед цим у мене вимиті, підсушені. І далі я беру просто, налила сюди олії. І далі рукою. Олії тут достатньо. Рукою я дуже добре розмазала і переливаю в іншу посуду, яку я підготувала для випікання. Я прохожу, ось так підійшло. Тепер додаємо залишки ваніліну. До 2 грам. 2 грами у нас іде. У мене їх 600 грам.
перемішуємо. Потрошечку, трохи насипали, перемішали. Перенаставки, паски, які будуть далі відпочивати і підходити у наших підготовлених формочках. Треба його замісити і вже далі відчути отой, що воно дихає, отой звук пух, пух, пух. Для дітей такі формочки. І викладаємо сюди, щоб це було. Я викладаю так, щоб було на одну треть. Навіть не на половину, на одну третю. Поставила і знову накриваю серветкою і нехай підходить. Розклали всі наші пасочки і залишилося ось це. І це для наших маленьких зайчиків буде зайчик. І ось такий у нас вийшов зайчик. Підійшли вже пасочки наші. Тепер я змазую спочатку олійкою, а потім змажу жовтком. І жовток, а потім ми відправимо в духовку. Жовток трошечки його зараз посаде і посаде. Заглянемо. При температурі готуємо глазур. Для цього ми взяли 200 грам цукрової пудри і беремо ложку столову води. Глазур повинна бути і не густа, і не рідка. Глазур у нас готова. Тепер чекаємо паски. Дістаємо, так як я подивилася, 20 хвилин ми випікали отакі пасочки. Там мене хтось запитав, чого ви і олією змазуєте, і яйцем, коли далі буде глазурь. Хочу сказати, що я краще бачу, як вони випікаються. Коли паски печуться, тоді не треба заглядати, щоб вони не сіли. Так само і хліб себе веде. Тому зараз ми дивимось, як воно себе повело. І які вони. У мене є така чудова. Вони легенькі, не мокре тісто. Чим більше буде глазурі, тим вони смачніші. І зразу зараз і по глазурю поливаємо тоді, коли вже ось паски можна доторкнутися рукою. Ще хочеться сказати і раніше господині, і зараз чоловіки не знали, куди діватися, якщо жінка пече. Тому і в нас так. Дід ходить колами, аби тільки не потрапити під гарячу руку. А туди? Є таке діло. Дивись того, що зараз насправді тісто все сяде. Мене неможливо. Так, хочеться сюди поставимо. Ось такі у нас є. І ставимо два курча, щоб завжди була пара. І тут ставимо два курча. Покладемо їм квіточки, і цим,
І посипемо, зробимо красу. Я трішечки кунжуту, знаєте моє захоплення до кунжута, і беру якусь красиву, мені хочеться таке, щоб воно було приємне, краса повинна бути красою, тому і сюди. І поки ще глазурь у нас, ми тільки-тільки полили, тому і робимо цю красу. Коли виходить, тоді настрій чудовий. Втомлена, але щаслива. Пасха вийшла. Дітям буде задоволення. І тих, кого ми будемо пригощати, теж буде задоволення. Тому що у нас ще прийнято пригощати. Чи бабуся мене вчила цьому, і ми до цього часу роздаємо сусідам, виносимо на роботу, і кожна господиня розповідає свій рецепт і хвалиться своїми пасками. Кладемо красу, викладаємо, там у нас іще буде, тому обов'язково, щоб була пара скрізь, по парі. Всього або два листочка, або я викладаю, або дві квіточки, або два курчатка. Минулого року я викладала курчатки і загадала, щоб все-таки у мене була пара внуків. Ну і слава Богу. Друзі, і наостанок хочу вам сказати, я дуже обожнюю оцей момент, коли втомлена, але щаслива, задоволена. Щаслива тим, що вийшло, втомлена, тому що ви бачите, скільки це роботи. І якщо підрахувати, я порахувала, що на всі продукти в мене пішло десь біля 600 гривень, а оце для оцього всього я повинна була заплатити 3 тисячі гривень, щоб це все купити. Ну, раніше в мене таке було, коли я була ще молодою, і насправді, коли підходила Пасха, я не відчуваю Пасхи тоді Пасхою, коли я не випікаю Пасху. Це хтось там запитав, що таке Пасха для вас. Для мене Пасха, друзі, це спогад дитинства. Тоді, коли бабуся і мама, коли вони готували такі красиві нам пасочки, бабочки, бабуся називала їх бабками. І тому це так, це спогад дитинства. Тому що ми святкуємо, і раніше Пасху святкували, також раділи, радувались. Ось, друзі, така краса вийшла. Вийшло все чудово, вийшло красиво, вийшло не важке, ну чудово. Одним словом, задоволення. Одним словом, що після такого відео ви повинні поставити обов'язково лайк і обов'язково написати коментар. Вас всіх зі святом, щастя, здоров'я, добрих людей і добра.